Підрив Каховської ГЕС завдав збитків лише зрошувальній системі України на понад 150 мільярдів гривень. Такі оцінки озвучило Мінагрополітики з ремаркою, що остаточну інформацію про суму міністерство зможе отримати після визволення тимчасово окупованих територій України. Проте втрати не обмежуються системою меліорації. Докладніше про це поговоримо з Олегом Устенком, радником президента України з економічних питань. Пане Олеже, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю. Пане Олеже, от власне, чи можна вже підрахувати прямі економічні наслідки від підриву дамби Каховської ГЕС? Ні. Зараз точно ні, не можна. І є декілька причин. І головна причина, що тривають бойові дії, і територія не контролюється, особливо в тій зоні, нами. Але що стосується взагалі збитків, ми можемо говорити в першу чергу те, що об'єкт виведений з ладу. В принципі, знищено обладнання, знищено об'єкт, і треба розраховувати відновлювану вартість цих робіт. А тут навіть, якщо мова йде про відновлювану вартість цих робіт, то тут може йти мова про колосальні суми. Я б орієнтувався, скажімо, на декілька мільярдів доларів лише на відновлювані роботи. Далі все, що стосується вже збитків, які пов'язані зараз з нашим життям, пов'язані з електроенергетикою. Тобто зараз в нас є зменшені можливості стосовно генерації електроенергії. Є додаткове навантаження на всю решту енергетичну систему. Це теж пов'язано з колосальними збитками. Я вже не кажу про територію, яка затоплена, збитки, які причинено затопленістю цієї території, збитки, які причинено тим, що люди просто лишилися своїх домівок, збитки, які прийшли внаслідок того, що є розлив по інших територіях, є забруднення по інших територіях. Збитки, які будуть, і витрати, які будуть пов'язані з ліквідацією наслідків цієї катастрофи, стосовно не тільки відбудови житла, не тільки відбудови самого енергетичного, гідроенергетичного об'єкту, знешкодженого ворогом, але мова йде і про те, що треба буде вирішувати екологічні проблеми, вони вирішуються в більш тривалий період часу, але це все потребує колосальних зусиль і, відповідно, колосальних фінансів. Тобто зараз ми можемо з вами стверджувати, що мова йде про мільярди доларів, які треба буде використовувати для того, щоб ліквідувати наслідки цієї колосальної катастрофи. Питання, де ми візьмемо ці кошти? Ці кошти ми візьмемо з агресора. Агресор, як вже декілька разів лунало навіть у сьогоднішньому вашому ефірі, має заплатити все до останньої копійки за всю ту шкоду, за всі ті збитки, які вони принесли на нашу землю. 350 мільярдів доларів золотовалютних резервів Російської Федерації, які заморожені за межами країни в світі, плюс приблизно мільярдів доларів – це кошти, які є у так званої російської номенклатури, які або зараз вже під арештом, або будуть знаходитися під арештом в такому достатньо короткотерміновому періоді часу, бо вони зараз знаходяться в так званому трекінгу. Тобто кошти, зрозуміло, звідки можна буде брати. Якщо цих коштів не буде вистачати, а ми говоримо з вами про щонайменше півтрильйона доларів, 500 мільярдів доларів, то є контрибуції і репарації, які Росія буде сплачувати десятки років. Я б теж би звернув вашу увагу і на те, що до навіть цієї катастрофи, до цього терористичного акту, який відбувся ще 30 травня, уряд Російської Федерації прийняв постанову, в якій говориться достатньо чітко з приводу того, що якщо виникнуть подібного роду катастрофи, і далі йде просто опис така достатньо чітка саме цієї катастрофи, яка через 6 днів і
відбулася. Тобто вони її називають катастрофою, це дійсно катастрофа, але це з їхнього боку терористичний акт. За 6 днів до цього вони навіть намагалися і узаконили те, що можуть бути відповідні терористичні акти з їхнього боку. Вони це чітко знали, вони це розуміли і вони до цього готувалися. Це не зменшує або не збільшує не тих збитків, які ми з вами отримали, і тієї роботи, яку буде необхідно буде виконати. Але ну от так воно все відбулося. Ми говоримо з вами про мільярди доларів. Пане Олеже, а щодо аграрного сектору, тому що, я так розумію, це те, що вплине і на врожайність цього року, і на експорт за кордон нашого збіжжя. Тільки, будь ласка, коротко, у нас менше хвилини. Війна, в принципі, впливає на наше сільське господарство. І ми очікуємо, що і врожай цього року буде трохи меншим. Трохи меншим – це означає, що менше в нас є можливостей годувати світ нашим зерном. Для наших внутрішніх потреб нам і 1/5 вистачає від того, що ми виробляємо. Ну, дійсно, що це катастрофа, вона дуже негативно позначиться на нашому експортному потенціалі з точки зору зернових. Це ще одна карта, яку Росія намагається грати. Вона намагається грати карту глобального голоду. Ми країна, яка входить в топ-5 країн, яка поставляє зерно на світовий ринок. Відповідно, що якщо ми не поставляємо зерно на світовий ринок, то є проблеми, які виникають у мільйонів людей на цій планеті. 400 мільйонів людей годується нашим зерном в світі. Тобто від нашого експорту залежить багато фізичного життя людей, виживання життя людей на планеті Земля. Вони знають, що вони роблять, вони терористи, вони намагаються грати цю карту голоду. І тому дійсно в нас можливості по експорту нашого зерна зменшуються, але це не означає, що це на довгі роки. Ми зможемо ліквідувати всі ці наслідки, і сільське господарство відновиться і в тому регіоні, в Херсонському регіоні, і іригаційні системи, і меліораційні системи, ті плани, які були в Україні, їх можна буде реалізувати. Згодом все реалізується. Дякую вам дуже, пане Олеже, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Олег Устенко, радник президента України з економічних питань.